Ну що, акціонери, вітаю вас на каналі акційного блогера. Запрошую на перегляд акційних акцій. Подивимось і так ціни. А може щось змінилося? Ну, звичайно ж, зміниться може тільки в вищу сторону. Так, Савекс 400 грамів. До речі, відгуки непогані. 37,90, 400 грамів. Порошок Тайт можна придбати за 41 гривню, 300 грамів. І порошок Аріель 300 грамів, 50 гривень, 40 копійок. Кажу, що Аріель саме найкращий. Ну і він самий дорожчий, мабуть, на ринку. Так, в акції Wash & Free порошок для прання 2600 плюс 200 грам у подарунок. Вагою 2800, 135,90 зараз. Пакети для сміття із затяжками. 30 штук в упаковці від своєї лінії. Раз в акції. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Величезне дякую. Ви ставите вподобайки не магазину АТБ, а особисто мені за мою роботу. І я за це вам дуже-дуже вдячний. Також дякую за коментарі. Цю новинку я вже показував, не знаю, що це за порошок, це новинка, да? Ну і будемо чекати відгуків на ось цей порошок. Залишайте свої коментарі, хто вже купував ось такий порошок, колор, тут пів кілограма, 68,40. Показую як новинку. А в акції зараз можна взяти ось такий онікс, є універсальний і є для кольорового. Так, ось так розверну вам. Вагою 4 кілограми, 134,90. Порошок Гала для ручного прання 300 грамів, майже 40 гривень. В акції порошок для дитячих речей, вагою 400 грамів, 32 гривні майже. Рукавички від Розумний Вибір. Тут є розміри різні, S-ки, M-ки та L-ки. Зараз в акції 15 гривень. В акції капсули для дитячих речей. 14 капсул в упаковці, 166 гривень майже. Ось такі засоби Maxi Power, літрові, вже йдуть з губочкою, пляшка з дозатором, 84 гривні, залишайте коментарі також, чи вони добрі. За 124 гривні можна придбати потрійний сухий бреф. І ось такий засіб Нео, зараз по 62 гривні, це як новинка, подвійний, ну по 31 гривні виходить одна штука. Для миття підлоги, не знаю, як ціну за пляшку чогось горючого, 134 гривні. А ось Ріо для миття підлоги можна придбати за 50 гривень. Мені здається, він нічим не буде гірше, ніж Містер Пропер. Грюнвельд для миття посуду, ефективний навіть в холодній воді, яблуко, без фосфатів та парабенів, 800 грамів, тільки в АТБ. Ціна 33 гривні, дешево і сердіто. Дивіться, яка новинка з'явилась на полицях магазину АТБ, зроблено в Україні. Це засіб концентрат, він надзвичайно дуже густий, бачу. Пляшка вже йде з дозатором, це досить добре. І тут цілий літр, 101 гривня 60 копійок. Ну, це як новинку показує. Ну і також, мабуть, буде в акції буде дешевше. Так, потужно бореться з жиром та залишками їжі. Густа концентрована формула, зволожуючий, збалансований pH. Будемо чекати також відгуків. Бачу, купують ось цей тайфун для унітазу. По 56,90, 750 грамів. Залишаються в ціні болгарські шампуні. Болгарія, так? Здається, якщо я не помиляюся. 350 грамів, 46,60. Набір ось таких губок, своя лінія, 4 штуки. Кухонні пінні, надійний помічник. 17,50. Зволоження та живлення можете отримати від цього крему Лірен. Можна використовувати в день та ввечері, алоя та олія каріте. 50 грамів крем для обличчя, 69 гривень.
піна для вмивання, Польща, 170, да, здається, якщо я не помиляюсь, да, 170 грамів, 60 гривень. В акції кулькові дезодоранти по 34,90. Нівея, це велика упаковка, тут 150 грамів, 93 гривні. Ось таку Нівею, універсальна, тут і для рук, і для тіла, і для обличчя, 75 грамів, софт, 68,80. Кулькові дезодоранти в АТБ по 57 гривень. Крем дитячий, 32 гривні, 75 грамів. Ось таку зубну пасту для всієї родини Colgate, 75 грамів, можна придбати за 38,90. Майже 50 гривень Colgate відбілююча. І ось такий блендомет, також для всієї родини, 75 грамів, хороша ціна, 31 гривня, 60 копійок. Дитячий засіб для купання, 3 в одному, 350 грамів, 47,60, також іде Польща. Мабуть, непоганий оцей засіб, тут 100 грамів подарунок, 460, магнолія та персик, мило рідке, крем-мило, 560 грамів, 29,70. Ось мило Дору, авокадо та мінерали, 45 гривень, 300 грамів можна придбати. Пінка для інтимної гігієни, 62 гривні, тут 150 грамів. Рідке мило Тео, 48,60 з дозатором. А ось таке рідке мило можна придбати за 23,70. Мангостан та смородина. Фейхуа та манго, 460 грамів. Невелика знижка на Дору, але приємний бонус. Дуже хороші якісні ось ці вологі серветки Pampers. Вони зараз в акції 58,70 і тут 52 штуки. Жіноча гігієна, ось така Libres, велика 40 штук, зараз 45,90, знижка 40%, дуже хороша ціна. Так, Хагіси по 400 гривень, були 540, підгузки трусики і підгузки Хагіс. Екстра кар, кер, 450 гривень. Пилюшки одноразові, 10 штук в упаковці, розмір 60×90. Жіноча гігієна Libres, 9 штук. По 25,90 і також 10 штук, також 25,90. Жив чи переш? Візьми мені ще один. Косметичні диски від Розумний Вибір в упаковці 80 штук, 20 гривень 60 копійок. Що з цього тижня не дуже багато акційних пропозицій, як я подивлюсь. Серветки 120 штук, вологі. 40 гривень 80 копійок. І цього тижня в акції туалетний папір. Сніжна панда бушаровий, 4 штуки в упаковці. Не забудьте придбати, 35 гривень 90 копійок. Так, з'явився Обухів. Давно не було Обухова. Обухів по 11 гривень, Розумний Вибір по 10 гривень, Розумний Вибір рожевий по 10,40 і Коховинка 8,70. До речі, мені теж треба щось взяти. Ну, цього разу, мабуть, візьму оцю Коховинку. Хай буде. Це така технічна бумага. Ну, наразі це все. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі, бо я вже йду знімати наступне відео.